Шановні колеги, приступаємо до другої частини урочистого засідання. Дозвольте мені запросити Володимира Петровича виконати приємну місію і вручити нашим колегам дипломи і атестати. Будь ласка, Володимир Петрович. Атестат професора вручається Мічукову Олені Петрівні, професору кафедри комп'ютеризованих систем управління факультету комп'ютерних наук і технологій. Нуруваєву Ільфіну Садагатоглі, професору кафедри міжнародного права та порівняльного правознавства факультету міжнародних відносин. Ораховській Людмилі Анатоліївні, професору кафедри маркетингу факультету економіки та бізнес-адміністрування. Савченко Аліні Станіславівні, завідувачу кафедри комп'ютерних інформаційних технологій факультету комп'ютерних наук та технологій. Професору кафедри бізнес-аналітики та цифрової економіки факультету економіки та бізнес-адміністрування. Атестат доцента вручається Артамонову Євгену Борисовичу, доценту кафедри комп'ютеризованих систем управління факультету комп'ютерних наук і технологій. Василенку Ігорю Володимировичу, доценту кафедри організації авіаційних перевезень факультету транспорту, менеджменту і логістики. Попит Наталії Володимирівні, доценту кафедри бізнес-аналітики та цифрової економіки факультету економіки та бізнес-адміністрування. Сайчуку Віктору Степановичу, доценту кафедри міжнародного туризму та країнознавства факультету міжнародних відносин. Диплом доктора філософії вручається Грізі Владиславу Сергійовичу, доктору філософії зі спеціальністю 122 комп'ютерні науки. Дякую, Володимир Петрович. Шановні колеги, порядок денний добіг до кінця нашого урочистого засідання. Дякую всім за участь, за плідну участь. Дякую.